Шановні глядачі, вітаємо вас на черговому випуску нашої програми творчої зустрічі Art Talk. Сьогодні мій гість є Аскольд Мельничук, письменник та видавець з Америки. Добрий день, пане Мельничук. Добрий день, Уляно, пані Глинчак. Так, дякую. Я впевнена, що для багатьох з нашої аудиторії вас не треба представляти, але все ж таки для тих, хто, може, ще вас не знають чи не знають вашої творчості, я би хотіла представити вас і прочитати ваше байо, з вашого дозволу. Дякую, прошу. So, Аскольд Мельничук's Book of Stories, The Man Who Would Not Bow, will appear in 2021. He has published 4 novels, which have variously been named a New York Times notable, an LA Times Best Books of the Year, and an Editor's Choice by the American Library Association's book list. He is also co-editor of From Three Worlds, an anthology of Ukrainian writers. He has edited books of Father Daniel Berrigan and the painter Gerald Bergstein, as well as a series of poetry volumes published by Grey Wolf Press. His published translations include work by Oksana Zabushko, Mariana Savka, Bogdan Boychuk, and Ivan Drach. His shorter work, including essays, stories, and reviews, have appeared in the Three Penny Review, the New York Times, the Boston Globe, the Times Literary Supplement London, the Antioch Review, Irish Pages, the American Poetry Review, the Missouri Review, Poetry, the Los Angeles Times, the Harvard Review, and elsewhere. He's received a 3-year Lilla Wallace Reader's Digest Award in Fiction, the McGuinness Award in Fiction, and the George Garrett Award from Association of Writers Programs for his contributions to the literary community. As founding editor of Agni, he received Penn's Magid Award for creating one of America's and the world's leading literary journals. Founding editor of Arrowsmith Press, he has taught at Boston University, Harvard, Bennington College, and currently teaches at the University of Massachusetts, Boston. Аскольд Мельничук – американський письменник та видавець. Його 4 романи отримали признання від New York Times, LA Times та від Американської асоціації бібліотек. Аскольд Мельничук є також співвидавцем антології українських письменників з 3 світів. Опублікував переклади Оксани Забушко, Мар'яни Савки, Богдана Бойчука та Івана Драча. Пише есеї та рев'ю у чисельних публікаціях. Належить до руху «Письменники проти Трампа». Засновник і редактор журналу та видавництва «Агні», за що отримав нагороду «Penn Magid Award» за створення одного із найбільших передових літературних журналів. Засновник «Arrowsmith Press». Викладає «Creative Writing» в університеті Массачусетс-Бостон. Пане Мельничук, дуже дякую за ваше терпіння, що ви так терпеливо слухали свою біографію. Дуже дякую за ту... Життя звучить дуже довгим. Так, і дуже імпресив, як то кажуть. Ну, я хотіла би спочатку запитатися, і тому що ми з вами домовилися про такий формат half-напів, і по-англійськи, і по-українськи, про ваше українське коріння. Tell me, please, about your Ukrainian roots. Ну, вони є досить глибокі. Родичі приїхали до... Сполучених Штатів у 50-му році. Вони перевели 5 років у Бертасгадені, так звано displaced persons, але справді цими днями ми вживали слово refugees. Батько походить з Чернівеч, мама з Перем, народилася в Перемишлі, йшла до університету у Львові. І дідо є з... З Івано-Франківськ, але жив і працював головно в Перемишлі, де він був дуже активним у суспільнім життю. Його брат, який помер у таборах і не приїхав до Сполучених Штатів, Віктор Зайкевич, то був послом до Віденського парламенту, пізніше у Польському Соймі. Дідо сам займався візантійським мистецтвом. І той корінь, я сам народився у Нью-Джерсі 4 роки по тим, що родичі тут переїхали, але, правду сказавши, перші 10 років чувся, що я жив у якійсь малій Україні, бо перша мова була українська мова, і
довший час родичі справді не пізнали Данилича, бо ще жили у пам'ятках. І я справді більше знав про історію України і спеціально Західної, але чоловік України, ніж американської або лікальної історії, аж таки не почав йти до школи і поволі зорієнтувався, де я живу і хто я є. І з того часу обидва світи у мені залишилися дуже живими. Мама дуже любила літературу, поезію. Я і звичайно, що українську літературу, і я багато віршів вивчав на пам'ять. Я пам'ятаю, що як мав 6-7 років, то декламував Шевченка «Послання», не знаєш, знаєте, і мертвим, і живим, і ненароченим. Так, моє дружнє послання, правда? І ще можу далі тепер розпитати вам, декламувати то. Але Бог знає, що 6-літна дитина може з того всього розуміти. І то поволі я почав розуміти, як багато я не знаю, як багато просто є теоретичним і просто живе у мові. Але відчуття, глибоке відчуття і любов до їхнього дому, то вони передали. Вони, значить, були дуже гордим з того, що були українці. І дуже гордим літератури і культури української. І по якимось періоді rebellion, коли я від того всього відвернувся, я зрозумів, що там було гордитися. І то було дуже, я дуже вдячний за такі inheritance, за такі legacy. І так, бачите, я half на пів є найбільше нормальний для мене. На жаль, я можу так half на пів перейти у розмові з американськими друзями. А коли ви почали писати, і чи ви знали, що ви хочете бути письменником? Знаєте, мама хотіла, мама писала поезію і хотіла, власне, бути письменницею. In fact, я маю тут на своїм бюрку живу жінкою лист, що редактор з Львова був післав мамі, і у якій він каже, що як вона поправить той вірш, то вони надрукують і першу книжку. Але дата була серпня 39-го року. Зараз перед початком війни і в Швіць змінився по тім часі. So, та любов, я думаю, що літератури я набрав від неї, і я з досить раннього віку почав писати вірші, спочатку по-українськи, пізніше по-американськи. І почав друкувати по-американськи, як мав до 17 років. So, так то йшло. Досить раннього віку. Я і писав, і редагував. Я почав редагувати маленькі журнали, які я писав собі на машині ручні, і писав всі до того всі рецензії, артикули сам. І тоді продавав родині за 2 центи. То ви були і письменником, і публіцистом, і редактором, і ще й бізнесменом. Треба все цим бути. Треба всім бути потрошки, так. Розкажіть, будь ласка, про свої новели, про три спочатку. Це «Ambassador of the Dead», «House of Widows» і це останнє «Excerpt from Smedley Secret's Guide to World Literature». Так, бо то перша моя повість була, що сказано, яка була справді така білдингс-роман про побут іммігрантів. Половина книжки діється на Україні, у таборах, а тоді переходить до Сполучених Штатів. І то була перша книжка, над якою я працював десь так 10 літ, і вона була можливо, найтяжчою писати. Друга книжка «Ambassador of the Dead», «Посол мертвих», то була книжка, в якій я старався звернути увагу на труднощі, висказані побутом іммігрантів. Значить, що чола мітологія навколо «The American Dream», яка ще була досить актуальною, коли я був молодим, коли я виростав тут в Америці, вона і багато менше актуальною тепер, я думаю, для цілого світу. Бо той American Dream, you're on the verge of becoming an American Nightmare, але менше з тим. Та повість, в тій повісті я старався, як кажу, підкреслити трудні аспекти
побуту новоприбутих, які, можливо, не мають зв'язки, що потребують, які є внутрішньо розколені між любов'ю і натхненням до світу, який вони покинули, і непевність, як себе поставити, як себе перекласти до нових обставин і до нового світу. То є досить така, як би сказати, темна книжка. Також у тій повісті я хотів піднести тему відносин між українцями і євреями під час Другої світової війни, які у тім періоді, коли я писав книжку, були дуже мало, досить мало обговорені, і були, власне, такі різні tensions між групами, і то було треба то на повітря винести ті питання. Ті питання були питання, що мені ставили різні друзі американці, значить, що то значить бути українцем, що то значить бути на чій або на чій стороні під час війни і так далі. Власне, то були такі питання, які мені, з якими я майже щодня мав до діла. І то вони, звичайно, що знайшли they found a body у книжці, значить, бо для мене повість є також і розповідь є про характерів, але також спосіб роздумати над питаннями і старатися перейти з одного боку питання до другого боку, до якоїсь відповіді. Повість все старається якесь питання, на якесь питання знайти якусь відповідь. Потім House of Widows, то ще далі пірнуло у тему відносин між новим і старим світом, але тепер скрізь інших сторін. І у цій повісті то є американський американець українського походження, що працює у американській амбасаді у Відні. Його тато спонив самогубство, і він старається зрозуміти історію, яку його батько йому ніколи не міг чесно розповісти. То він їде шукати правду про свою власну історію. Ті самі книжці також є історія його пригод у Лондоні, в Англії. І також є характер, є жінка єврейка, яка пережила London Blitz, і також має з іншої сторони інакший побут. І ті характери між собою стараються якось мати розмову і себе зрозуміти. Потім Smedley's Secret Guide to World Literature, то є... зразу хочеться усміхнутися. То ім'я саме Смедлі, правда, відразу щось тим комічне. І то я б сказав, може найлегша книжка, але не було легко писати, бо я у тій книжці старався вживати всі привілеї, що належні письменникові романів. Значить, що я не мушу писати тільки власне зі свого власного побуту, але можу вжити у побут характерів дуже від мене віддаленими. І тій книжці, то я пишу з перспективи 16-літнього хлопця, американця, який є дуже певно. Дуже самопевний у своїм суспільстві, у теперішній Америці, який має інакшого сорту родинні проблеми, і який також, та й кожен 16-літний хлопець старається знайти, що є важне в світі робити, як жити, з ким закохатися. І я писав то під час досить трудного, особисто трудного періоду, коли обидва родичі хорували. І то було дуже приємно жити у шкірі 16-літнього хлопчика, кому дуже мало залежить, крім його закохання. Чи це є важке, чи in the right?
Так? Значить, що то є книжка, то є повість, правда, вічна про 16-го хлопця, що кожна книжка, що з тою самою тематикою має до діла, мусить до того бути якось звернутися і похилити голову і сказати, так, дякую, це було добре зроблено, Джеді Салінджер. Але, звичайно, що кожен 16 дітей, та як Толстой казав, правда, every happy family is alike, every unhappy family is unhappy in its own way. Так само, кожна 16-літний хлопець є нещасливий своїм власним способом. Або навпаки. Або навпаки. Так, або щасливий. In oblivious. Так. Я спеціально не запиталася про ваш роман «What's been told», бо я хотіла це в окремому питанні сказати, що це є книжка на українську тематику. І, напевно, ви чули, що вже кажуть про альтернативний міф у цій книжці. І також це є книжка, заради якої вас найбільше в Україні знають. То чи ви чули вже таке, що ви казали про вашу книжку, що це ідея альтернативного міфу? І розкажіть нам, що це би мало означати? Well, я би хотів сказати, що ви мені не сказали, що ви маєте. Значить, альтернативний міф, від якої альтернативи? Бо тут я, звичайно, що я там у тій повісті налягаюся трошки над українською мітологією. Але чи мова є про мітологію про Україну чи мітологію про Америку? Я думаю, що мітологія, як була створена та земля, ага, на якій є Україна. Так, бо значить, правда, сама мітологія то є спроба знайти есенцію якогось, правда, людського побуту, яке може бути вкорінене у специфічній географічній положенню, але яке має більше загальні характеристики, які є універсальними. Значить, то що є Прометей, правда, міт про Прометея, то є універсальним. І український, і грецький, і, правда, і американський, то не, він не є положений в одній періоді або в одній частині світу. І значить, що то, що я старався там зробити, є якось передати собі і читачам таке відчуття природної сили землі і місця, яке має правда, свою мову, свою правду, свій спосіб ангажування світу, але також кожен може відчути загальні риси того побуту і того життя і того світу. So, there. Дякую за вашу відповідь. Я тільки хочу ще сказати, що я почала читати вашу книжку, готуючись до нашого інтерв'ю. Там була любовна сцена, і я мусила зупинитися на ній і відкласти цю книжку деякий час. Я більше нічого не говорю, нехай читачі... Нехай читачі беруть книжку і читають. То було досить стімі. Ага. Ти в Парижі діється. В Парижі діється, так. Більше ніяких секретів не видаю. Добре, а тепер є питання від ваших шанувальників, вашої творчості, а саме від Олі Хомети, яка є кандидатом на докторат в Університеті Торонто. Вона хотіла знати, як стиль ваш як письменника розвивався з часом. Так, я hope, що він розвивався, значить, я тут маю надію, то і що буде далі все розвиватися. Я думаю, що правда до кожної книжки, кожна книжка шукає за свій специфічний стиль. І перша книжка також, я можу сказати, була під написана під гарячим сонцем любові до Гарсія Маркес, правда, і у тім є, власне, різні такі можливості для уяви, так що називається magical realism, але то справді є, уява є підвищена і може описувати неможливі
справи і сцени, які все ж таки відчувають можливими у інакшому зрозумінні, у тім сенсі, так як ми можемо читати Кафку і можемо читати про чоловіка, що перетворився на Жуля, правда? Жука. So, ми чомусь можемо то повірити. У ті, ті книжці я собі мав, я відчував таку свободу. У другій книжці «Ambassador of the Dead» я шукав за дуже таким густим стилем, бо я хотів справді сповільнити читання, процес читання. У перша книжка дуже скоро повинна читатися, і так написано. Я думаю, що, що письменник старається контролювати ритм читання своїми власне реченнями, і щоб успокоїти читача, щоб читач мусив пірнути глибше у книжку, то значить, що стиль є вироблений до з тою метою. Тоді книжка «House of Widows», там також перше речення, там є «The most common grammatical is a error is a lie». Значить, що найбільше... граматична помилка – це брехня. Це брехня. І значить, що то речення розпочало повість. І, значить, то речення відразу показує, що частина теми книжки є мова сама, і як ми розповідаємо собі про свої правди, про своє минуле, про своє теперішнє. So, також то там стиль, стиль був до теми опасований. А у «Смедлі» тоді в тій книжці, то також я хотів мати. Так книжка, можна сказати, що ми говоримо про книжки, що є «Books of Voice», книжки голосу. В тій книжці я мусив знайти голос 16-літнього хлопча. І 16-літня хлопча 21 століття, а не 16-літнього хлопча з мого періоду, з 60-х років. І раз, власне, війшов у той голос, мусив тоді щодня старатися до того вернутися. So, то був більше такий ніби розповідальний голос. Хоч також то є одна річ сказати, що то є голос, стараючи, щоб голос звучав так як нормальний говорячий голос, але все не перекладаючи так точно до сторінки, щоб читач міг відчути якусь приємність з того всього, то треба знайти маленькі приємності у самій мові, які не don't call attention to themselves, але, але що підсвідомо читач відчуває. So, але мова була там багато простіша. So there. О, дуже, дуже дякую. Ви видали переклади відомих українських письменників. Оксани Забужко, Івана Драча, Мар'яни Савки і Богдана Бойчука. Як їх сприймає англійська аудиторія? Я би сказав, що дуже приязно і з цікавістю. Я думаю, що спеціально тепер є дуже важливий і добрий момент для української літератури, щоб більше вона, бо я думаю, з ясних причин розмова про Україну останніми роками була дуже жвава в чолім американському суспільстві і в газетах, і на телевізії, що ще бракує, є більше загальне знання української культури. І, наприклад, я маю студентку, яка тепер собі подає ще на Фулбрайт, щоб хоче піти з часом до Києва, бо хоче писати про Забужко і Една О'Брайен. Вона 21-річна американка, але перший раз натрапила на
фори за Бушку і захопилася тим через те, що нічого про то не знала, не мала жодний контекст на для української літератури. Сам твір «Fieldwork and Ukrainian Sex» то дуже її захопив, і вона через то просто пірнула і багато ширше почала читати. So, я би сказав, що американські читачі, і значить, що американська публіка готова радісно зустріти українську літературу, українські твори. Але також треба сказати, що тепер конкуренція на які-небудь просто так писано. Багато написано, так багато видається, так багато говорення всюди є, що дуже тяжко когось вхопити і спрямувати у цю сторону, коли не бачать відразу, як то їм дасть якесь sort of поміч у їхньому власному життю, правда? So, то є, але я би сказав, скажімо, дуже до останніх 10 років популярно було критикувати Америку, що дуже мало перекладачі, дуже мало літератури в перекладі видається в Америці. Це страшно змінилося за останніх років, 10 літ. Тепер є багато пресів, видавництв, що видають твори в перекладі. Що потрібно є, власне, робота літературних критиків, які можуть дати читачам більше контексту, щоб розуміли, про що є мова, коли... бо знаєте, кожен вартісний літературний твір так специфічно про свій момент пише, що потрібно мати трошки історичного, трошки політичного знання, щоб справді зорієнтуватися у контексті, які передані в тих творах. Можливості великі. І все роботи багато. Ну і тепер я вже спитаюся вас як видавця про ваш журнал «Агні» і про видавництво, і також про «Aerosmith Press». Так. Що можу сказати? Ще одна мотивація для розвитку такої публістичної роботи була, щоб могти створити місце для української літератури і літератури у перекладі. Я думаю, що дуже позитивний аспект того, що я виростав з двома мовами, є, що я все мав нагоду бачити, що є і цей світ, в якому я живу, американський світ, або в англійській мові, але є друга перспектива, другий і спосіб думання, і другий побут. І через те, що мама читала також дуже багато перекладальної літератури у журналах та «Всесвіт» і «Сучасність», значить, що не було не тільки українська література в перекладі, але другі світові літератури в перекладі. І це все мене дуже цікавило, коли я розпочав. «Агні» оригінально почав, я розпочав, можна сказати, з політичних причин, бо то було у 60-х роках, коли був такий просто мувмент для underground literature, underground newspapers, бо ми значить, саме здат, бо ми бачили, що редакції мейнстрім, головні газети, головні журнали не розповідали людям правду про те, що діється у війні в В'єтнамі, значить, були дуже конкретні американські причини до того, щоб розпочати саме здат. І з того ані вірус, як ані розвелося, то стало літературним головним, літературним журналом, який все знаходив місце для літератури у перекладі. І також я можу сказати, що ми спочатку були дуже зацікавлені голосами меншин американських. So to long before multiculturalism, long before ті різні, власне, голоси, які тепер починають чути у мейнстрім американському, то ми підтримували у журналі «Ані». Aerosmith, то є преса. Ані був літературний журнал, який виходить ще далі, 50 років пізніше, два рази на рік, який я вже не редагую. Aerosmith також. Aerosmith є, назва Aerosmith, я також клонюся до американського перекладача William Aerosmith, який перекладав
був редактором Oxford Classics і викладав з грецького і латинського, і я його знав, як я викладав у Бостонському університеті, то він був великий підтримав нашу роботу. Але перша книжка Aerosmith була війшла у свій через те, що Оксана Забужко приїжджала до Нью-Йорку брати участь у пен-клуб конкурсі і не мала жадний том передати другим письменникам. Я був перекладав одне її коротке оповідання дівчата ми скоро то видали, і так розпочалася преса, яка тепер пізніше, пізніше продовжується і друкує переклади з різних мов, і американських письменників, Pulitzer Prize winners і так далі. І, але все ж таки, бачите, корінь поля. Так, корінь український. Я хочу ще від себе додати, що Агні має чудові правила для submission. І дуже ліберальні. Отак? Так, це можна зробити за 5 хвилин, а не як на деякі інших публікацій треба якісь файли відкривати і купуватися. Я радий почути. Так, що дуже дякую вам за це. Це дуже полегшує авторам також можливість співпраці. Я радий почути. Скажіть, будь ласка, ви належите до руху письменники проти Трампа. Writers Against Trump. Чому вам важливо це на сьогодні? І що вас найбільше мучить зараз в Америці? Знаєте, так багато речей мучили нас останніх 4 років. Чола позиція цього нашого президента проти refugees, проти мігрантів, його така загальна критика світу, його безсовісне спосіб поставлення до решта світу, його хабство, його complete lack of compassion, різні такі просто речі, які не є абстракціями, але є дуже актуальними для багато людей. То дуже нас, багато нас дуже журило. Це факт, що така особа, яка не наполягає над наукою, яка бреше з початку до кінця, то може стільки зла наробити і вже наробила, що то просто мені тяжко повірити, що ми знайшлися у такій ситуації. Я недавно бачив фільм Агнешки Галланд, ви, напевно, вже бачили також, правда, «Містер Джонс». На жаль, не бачила, але я багато про нього знаю. Якраз він мав бути, перепрошую, цього вікенду в нас на фестивалі українському в Торонто. Це один з фільмів, то мало бути такий драйв-ін, але через пандемію вчора ввечері відмінили фестиваль, тепер буде віртуальний. Так що я планувала бачити цей фільм цього вікенду. Тепер подивлюся якимось іншим способом. Але я знаю Андрею Чалупу, автора сценарію, і я багато знаю про цей фільм. Так що фільм... Знаєте, що мені дуже впало на око в тім фільмі є тема неправди. Яку неправду Сталін переголошував світові, яку неправду Волтер Дуранті переказував американцям, які консеквенції тої неправди, кілько страждання вийшло з тої неправди. Таку неправду ми чуємо тепер у Вашингтоні з нашої White House від президента Трампу. Найбільше мене і моїх других співробітників на Writers Against Trump журить, то, що президент вчора сказав, що він не є певен, що він погодиться відійти з позиції свобідно, як він не виграє вибори. То значить, що я дуже very unsettling. Я думаю, що ми будемо вчитися від вас, що як ви
собі дали раду з президентом, який був нечесним і не хотів відійти. Значить, що я не хочу за скоро вже говорити, бо, можливо, вибори підуть так, як успішно і все піде чесно, але мусимо бути готові до того, як не піде там у той бік. І, значить, що мусимо собі, так як citizens, пригадати, що письменники мають говорити правду, письменники мають обстоювати якісь принципи і мають, власне, як треба піти на вулицю і сказати свою правду, то так зробимо. Так, так. Бути на передовій в суспільстві. Так. Бо до вас прислухаються, і письменники вміють це гарно передати мовою гарною і зрозумілою. Так, але звичайно, що також не бути, не перебільшувати нашу роль, зрозуміти, що кожен член суспільства має свій голос, і кожен мусить чути свобідним його висловити. Так, знаєте, звичайно, друга річ, що є дуже витворює таке почуття непевності, є спосіб ставлення до журналістів нашого президента. Значить, що він не раз так остро говорить, що ми журимося, що журналісти почнуть журитися, про що будуть писати, і будуть себе самі почати цензурувати. І то мене просто вертає назад до містер Джонс і того, власне, прикладу ставлення там. So, є багато про що говорити, ще, але також we also must have hope and так. expect the best. Ну, я бажаю американцям успіху з цими виборами. Питання до вас як викладача creative writing. Ви вчите студентів, і що би ви порадили молодим, чи навіть собі самому, коли вам було 20 років, тим, хто хочуть писати? Так, значить, що, я конгратулюю, бо бачу, що ви молоді, відважні і готові до виробити своє, а не дати другим, щоб для вас виробили його. То є браво, я кажу, перше. Друге, я кажу, що читайте. Немає іншого способу, щоб навчитися, як писати, ніж читати. Письменники, які виглядають, що вони є ніби такі не дуже літературні, не дуже захоплені справами бібліотеки. Скажімо так, Ернест Хемінгуей, правда, його чола поезія, чоловік у світі, що стріляє львів і слонів, правда, і big hunter, і big drinker, річні такі речі. Значить, правда є, що хто-небудь, що відвідував Хемінгуея, то зайшов до хати, яка була обложена книжками, на ліжку, на підложі, всюди. Значить, що... І то є, та є кожне, правда, не тільки мистецтво, але кожне фах. Його вчиться від других фахівців. Кожний спорт, правда, ніхто, що любить якийсь спорт, то не... То звичайно, що дивиться на той спорт. То є перша і головна річ. Бо то може дати людині таку певність, що їй дасть силу і йти вперед, коли світ не готовий визнати вартість власної роботи, власних творів. Бо, звичайно, що історія кожного письменника, то є повна таких failures, and unsuccesses, and struggles. Значить, що то, і людина, письменник, навчає з часом, що то є через ті, власне, проблеми, через всі через всі ті unsuccesses, що то людина, власне, себе сама виробляє і виробляє свій стиль і свій голос. І також кожен разу, що не вийде правильно, то ти маєш нагоду. Значить, що я люблю про яке-небудь мистецтво, є, що мистецтво все має нагоду виправити. То, що зробили, і то, що не вийшло. Або я думаю, що також молодий письменник повинен бути готовим від других почути, як вони підбирають то, що вона або він пише, бо все з того можуть навчитися. Не мушуть все слухати, то, що другі говорять, але варто почути.
і тоді прийняти то, що може допомогти. Але також дуже важливо письменникові мати все знаходити способом, щоб вірити в себе. Вільям Блейк сказав, if the sun and moon should doubt, they'd immediately go out. Значить, що вірити в себе і вірити в те, що кожен має свою правду, і що робота без якого-небудь місця, просто навчитися свій фах, щоб свою правду висказати. Дуже дякую вам за це. Це було для молодих такі поради, для молодих починаючих письменників або тих, хто хочуть ними бути. А останнє моє питання до вас про вашу книжку, яка планується вийти у 2021 році, в наступному році. Вона називається по-англійськи «The Man Who Would Not Bow». Як перекласти? Людина, яку не зігнути? Чи чоловік, який не поклоняється? Як вам воно? То є чоловік, що не поклоняється, і також, правда, людина, яку не можна зігнути. Обидва є добрі переклади, дякую. То прошу, розкажіть, будь ласка, нам про цю книжку, яку ми вже з нетерпінням будемо чекати наступного року. Дякую. То є короткі оповідання, і то є короткі оповідання, які написані за останніх 20 діт з різними періодами. Їхня тематика є різна. Є про журналіста, який поїхав до Сирії і бачив трагедію, правда, побуту там. І також, значить, що то є трагедія, яка була підкреслена і згіршена через нашого президента Буша. То є дуже американська тема. Але головне оповідання «The Man Who Would Not Bow», то є про, то починається з російської революції, і є оповідання про чоловіка Миколу, який був у частині ретину тих, що вважали на родину Романовів, коли їх застрелювали. І то є про нього оповідання там. Є також довге оповідання, базоване на життю Никола Гоголя. І тоді також є обкружене другими оповіданнями, які є на більше теперішніх американських темах положених. Дуже цікаво, будемо чекати на видання з нетерпінням. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую дуже вас з вами. Дуже приємну розмову, пані Галина. Взаємно. Я тільки хотіла нагадати нашим глядачам, що 4 жовтня Українсько-Канадська мистецька фундація планує вебінар із Аскольдом Мельничуком. Пан Мельничук буде читати свої твори, відповідати на ваші питання. Ми запрошуємо всіх приєднуватися. Можна зареєструватися через email info@kunfgallery.ca до 2 жовтня, і ми вам вишлемо ланку. І також чекаємо вас. До того часу ще можете читати твори пана Аскольда Мельничука, щоб задавати більше питань. Дуже дякую вам за нагоду з вами порозмовити. Дуже приємно. До побачення. До побачення. До побачення.